Список зі 101 прізвища громадян Росії, що порушують права українців в окупованому Криму, тепер в СБУ і прокуратурі Автономної Республіки Крим і Севастополя. Його підготували в постійному представництві президента в Автономній Республіці Крим. Там зауважили, це список російських суддів, які приїхали в Крим після окупації і працюють в так званих кримських судах. Вони, за даними представництва президента, стали частиною репресивної системи переслідування і покарання учасників проукраїнських мітингів, які призвели до незаконного позбавлення волі і незаконних обшуків. Зокрема, переслідували учасників мітингу за територіальну цілісність України від 26 лютого 2014 року біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Відомості про них долучені до матеріалів кримінальних проваджень за фактами незаконного примусового переміщення громадян України з Криму, а також переміщення населення Росії на півострів. Цей список буде розширюватися, запевнили в представництві. З метою протидії затвердженню окупаційного режиму Російської Федерації на тимчасово окупованій території України, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, представництвом президента України в Автономній Республіці Крим здійснюється систематичний моніторинг та аналіз з питань діяльності осіб, які займають відповідні посади в незаконно створених окупаційних органах влади Українського півострова.